Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білочка. Вакцина проти паніки. У Китаї очікують на спад захворюваності новим коронавірусом. Як поширюється хвороба? Грип атакує. В Україні спало ГРВІ. У яких регіонах найвищі показники? Перемога чи провал століття? Дональд Трамп запропонував новий мирний план для Ізраїля і Палестини. Чи спрацює він? Пошук постраждалих та масова евакуація. Потужний землетрус на Карибах. Які міста постраждали найбільше? Гучні звільнення і не менш гучні призначення, ліквідація деяких комісій і створення нового державного органу контролю. Результати сьогоднішнього засідання уряду у нашому сюжеті. Очільнику «Укрзалізниці» Євгену Кравцову вказали на вихід. Кабмін погодив його звільнення. І найближчим часом, за словами Олексія Гончарука, буде оголошено конкурс на посаду голови «Укрзалізниці». Це такий важливий, на нашу думку, крок для перезавантаження всього того, що на цій важливій державній компанії відбувається, було зроблено. Контракт Кравцова спливав лише наступного року. Заяву про звільнення за власним бажанням очільник УЗЕ написав перед Новим роком. І така форма передбачає переведення його на посаду заступника міністра інфраструктури. Або ж держава має виплатити йому компенсацію, річну зарплату. А це трохи більше як 7 мільйонів гривень. А от Державне агентство з питань кіно отримало нового керівника. На цю посаду уряд призначив Марину Кудерчук. До цього вона 3 місяці пропрацювала заступницею голови Запорізької облдержадміністрації. Із кіноіндустрією стикалася як керівник комунального закладу «Кіноконцертний зал імені Довженка» Запорізької міської ради та як один із організаторів місцевого кінофестивалю. На цьому ж засіданні Кабмін ліквідував морські екологічні інспекції, що працювали від 2017 року. На думку урядовців, вони неефективні. Контроль за суднами поклали на обласні інспекції, а кожне затримання бортів санкціонуватиме виключно Держекоінспекція. Ми так концентрувалися на таких антикорупційних заходах, традиційно вже досить, прийняли рішення про ліквідацію Кримської, Чорноморської і Азовської морських інспекцій. Ті сигнали, які ми отримали від бізнесу останні місяці, нас абсолютно точно переконують, що вони там скоріше піратством займалися. Сьогодні ж урядовці створили інший орган – Офіс контролю викидів у повітря. Прем'єр назвав це першим кроком реформування екологічного стану. І ще нововведення – за порушення вимог пожежної та техногенної безпеки доведеться тепер платити штрафи в десятки разів більші. Мінімальна сума складатиме 500 гривень, а максимальна – майже 9. А от любителі фейкових викликів оперативних служб збідніють на 10 тисяч гривень. Ірина Баклай, подробиці, телеканал «Інтер». Минулого тижня прем'єр Олексій Гончарук розповідав про пенсійний бюджет 2020 року. Проблема традиційна – дефіцит грошей. Загалом у фонді діра у 172,5 мільярди гривень. Як вирівняти недобір, розкаже Богдан Вербицький. Традиційні для держбюджету показники – ріст ВВП, курс долара, ще мінімальна зарплата та затверджений прожитковий мінімум. Однак є ще одна традиційна складова бюджету по-українськи – дефіцит пенсійного фонду. 2020-го нестача в 172 мільярди 576 мільйонів гривень. І це найбільше число за всю історію країни. Якщо взагалі подивитись витрати всій державний бюджет, перше місце – дефіцит пенсійного фонду і потім всі останні витрати. Якщо навіть, наприклад, припинить платити зарплати всім держслужбовцям, то там сума менш, там майже 100 мільярдів, а тут 170. Тож які причини дефіциту? Одна з головних проблем – старіння нації пенсіонерів стає усе більше працездатних, все менше. А значить, і кількість платників єдиного соціального внеску, з якого виплачують пенсії, поступово скорочується. Пенсіонерів, власне, ми бачимо велику кількість, а кількість працюючого населення і кількість, власне, співвідношення смертності і народжуваності, вони говорять на користь того, що населення старішає. А працездатне населення звідси просто виїжджає. Тобто демографічна ситуація – раз. Друге – це, власне, те, що велика кількість міграції. Третє – це неофіційне працевлаштування. Для того, щоб виплатити пенсію, за один місяць треба 33 мільярда гривень. Причому в зв'язку, пенсія ж трішки зростає, і от у нас вже влітку треба буде 35, а вже взимку, наступну зиму, треба буде 37 мільярдів. Це за місяць.
І це при тому, що в Україні найнижча середня пенсія в Європі. В Україні 11,3 мільйони пенсіонерів. І 70% з них отримують пенсію нижче 3 тисяч гривень. Тобто ці цифри вражають. 35% отримують пенсію нижче 2 тисяч гривень. Більше того, ми навіть дізналися, що є пенсіонери, які отримують менше, ніж 1,5 тисячі гривень. Перечисляють ці гроші за солідарною системою пенсійного забезпечення. Тобто кожен українець, який працює легально, сплачує соціальний внесок. Це 22% від зарплатні. Однак така методика вже застаріла і в українських реаліях не працює. Тому що вона розрахована, що десь дві третини працюючих і десь 30% пенсіонерів. Тому що вона вигадана була ще в 19 сторіччі, коли народжуваність була швидше, ніж зараз. Тож систему потрібно змінювати, переконують експерти. 2018-го для цього провели спеціальну реформу та впровадили новий спосіб нарахування пенсій – накопичувальний. Тобто кожен українець, який влаштований офіційно та отримує білу зарплатню, накопичує собі на старість. Однак спочатку необхідно, аби економіка вийшла із тіні. Коли ви працюєте, і оці ваші єдині соціальні внески, 22%, переходяться на ваш особистий пенсійний рахунок. В результаті людина, яка працює, вона розуміє, от вона працює по-чорному, там нічого не перераховується. Вона працює по-білому, перераховується. Ми очікували від уряду дуже рішучих кроків. Що це має бути? Перше, наведення ладу з солідарною системою. Безумовно, треба знаходити джерела детінізації певних секторів економіки і наповнення бюджету пенсійного фонду іншими чинниками. Наприклад, у 2019 році ми мали такий прецедент, коли кошти від митного оформлення так званих євроблях, автомобілів на євро-номерах, пішли в бюджет пенсійного фонду. Втім, навіть такі кроки тільки зменшать дефіцит, але не ліквідують його. Тож дірки лататимуть знову видатками з бюджету. Богдан Вербицький, Вадим Свірідонов, подробиці, телеканал «Інтер». Радник президента України Ігор Новіков звинуватив НАК «Нафтогаз» у завищених розцінках на блакитне паливо для споживачів. Він зазначив, що у січні ціни на газ у платіжках були на кілька тисяч гривень більшими за очікувані. Причина, за словами Новікова, у тому, що монополіст ще улітку закупив блакитне паливо за завищеним тарифом. І тепер його реалізовує споживачам. Новіков пообіцяв, що звернеться до Володимира Зеленського із довідкою про злочини у сфері енергобезпеки, і те, що це паливо для населення має коштувати значно дешевше, вважають і в Конфедерації профспілок України. Її очільник Сергій Каплін пропонує прив'язати ціну на газ для громадян до поточних європейських цін. Уряд врахував вимоги профспілок про те, щоб прив'язати ціну на газ для населення до європейської ціни. Якщо вона буде падати, автоматично не раз на рік, а кожного місяця буде вниз мінятися ціна для населення на газ. Але ми додатково вимагаємо, щоб у цій формулі нової ціни на газ врахували газ українського видобутку, якого розвідано в Україні 1 трильйон 200 мільярдів кубів. Один куб якого коштує 2,50, і ми можемо на 100 років забезпечити Україну цим дешевим газом. Я вважаю, що цей показник і український газ, який видобувається тут, повинен бути використаний передусім на потреби простих українців. Цього вимагає Конституція, цього вимагає закон про ринок газу і обіг газу в Україні. На третину дешевше у січні українці отримали нові платіжки за доставку газу. І тепер споживачі, які обігрівають оселі блакитним паливом, узимку сплачуватимуть у середньому на 30% менше. Після чого економія стала можливою, розкажуть наші кореспонденти. Нові реквізити для оплати газопостачання українці почали отримувати після Нового року. Марія Савченко зізнається, діставши з почтової скриньки дві квитанції, збентежилась. Однак, підсумувавши рахунки, заспокоїлась. Дівчина з газових приборів користується лише плитою. Щомісяця споживає приблизно 5 кубів природного газу. Я плачу практично однакові суми кожен місяць, це в районі 30 гривень. В этом месяце получилось 27 и плюс 3,89 за доставку газа. За доставку газа у меня сумма составляет 3,89.
Я решила заплатить за несколько месяцев вперед, чтобы сэкономить на комиссии. Безумовною перевагою цього платежа є те, що він є прогнозованим, і наші споживачі можуть сплачувати як за один місяць, за квартал, за рік. Якщо наші споживачі за газовий рік спожили менший об'єм природного газу, значить, в наступному році вони будуть сплачувати за послугу доставки відповідно до даного об'єму. Нові тарифи і для оператора газотранспортної системи, і операторів газорозподільчих мереж на Комісія з питань державного регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг НКРЕКП затвердила наприкінці грудня. Тож із січня в рахунку за газ вже нема нарахувань за доставку блакитного палива, як було раніше. Тепер споживач платить окремо за газ компанії-постачальнику та окремо за його доставку. Фахівці кажуть, такий підхід для споживача більш чесний. За старою методологією фактично кошти сплачувалися в той період, коли є пікове споживання, тобто опалювальний період. І компанії були фактично позбавлені грошових коштів в міжопалювальний період, коли споживання значно скорочувалося. З точки зору споживачів, цей баланс полягає у тому, що значне фінансове навантаження, яке лягало на сімейні бюджети українців в зимовий період, тепер рівномірно воно перенесено, його частина перенесена на відповідно літній період, міжопалювальні періоди. Якщо в январі, феврале, марті прошлого року потребитель, середній потребитель з отопленням Чернівської області потребляв десь 420-450 кубов, то за перший квартал він потребляв около 1200-1300 кубов. Раньше плата составляла в прошлом квартале, он за доставку заплатил бы 950 гривень. Сейчас за доставку по новым квитанциям он заплатит 440-450 гривень. То есть это почти в два раза менше. Зменшиться витрати на доставку блакитного палива в першому кварталі 2020-го у домогосподарств, які використовують автономне опалення. Фахівці стверджують, що зекономлять українці до третини витрат. За даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, 74% споживачів підтримують встановлення однакової та незмінної впродовж року плати за доставку енергоресурсів до їхніх осель. Усі розрахунки можна зробити онлайн на сайті 104.ua. Даніл Снісер, Олена Мандалюк, подробиці, телеканал «Інтер». У Китаї 1500 нових інфікованих за добу. Неподалік від Вухання рекордними темпами відкрили лікарню, куди переводитимуть усіх недужих. Випадки захворювання вже зафіксували у 17 країнах світу, серед них і Німеччина. Там коронавірус виявили у 4 людей. Тетяна Логунова розкаже більше. Ще вчора один хворий, сьогодні уже четверо. Баварські медики перевірили всіх людей, які тісно спілкувалися з першим інфікованим німцем. І виявили нові випадки захворювання. Усіх заражених уже ушпиталили та ізолювали від інших пацієнтів. А міністр охорони здоров'я країни закликав німців бути обачними, але не впадати в паніку. Закликаю вас до спокою, як кажуть вірусологи, до уважного спокою. Ми сприймаємо цю ситуацію дуже серйозно. Ми добре підготовлені і надалі будемо вдосконалювати систему запобіжних заходів. Усіх, хто подорожує до Китаю, влада закликає бути обережними. Усіх, хто звідти прилітає, обіцяє ретельно перевіряти і фіксувати. Я дам наказ, щоб усі пілоти, які прилітають із Китаю, інформували служби аеропорту про стан здоров'я пасажирів перед посадкою літака. Наполягатимемо, щоб пасажири заповнювали спеціальні анкети і вказували, де вони зупиняться і як із ними можна зв'язатися протягом 30 наступних днів. Деякі європейські авіакомпанії рейси до Китаю взагалі скасовують. Так, наприклад, усі польоти тимчасово припинив перевізник British Airways. Тим часом у Китаї визнають, зупинити спалах хвороби не вдається. За добу в країні виявили 1500 нових випадків зараження. Останні цифри такі – 6 тисяч інфікованих. Більше як 130 людей померли. На вулицях ані душі. Такий вигляд сьогодні має ізольоване багатомільйонне місто Ухань. Незвично порожньо і в Пекіні. А це вже Шанхай. Люди стоять у довжелезних чергах, щоб придбати захисні маски. Дають не більше як 5 штук на руки. Щодня я використовую 2 маски, тобто вже незабаром буду змушений іти в аптеку знову. А в такій ситуації краще сидіти вдома. Думаю, це не дуже добре, що ми тут усі стоїмо і ризикуємо підхопити вірус, але виходу немає.
Про перші випадки захворювання сьогодні повідомили Камбоджа та Об'єднані Арабські Емірати. Загалом вірус зафіксували вже у 17 країнах світу. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». І доки китайський коронавірус шириться світом, найвідоміші авіаперевізники з різних країн скасовують або скорочують рейси до Піднебесної. Які саме, дізналися мої колеги. Провідні світові перевізники припинили рейси до Китаю. До прикладу, найпопулярніша американська авіакомпанія United Airlines не літатиме з 1 по 8 лютого в Пекін, Гонконг та Шанхай. Авіакомпанія Air Canada скасовує перельоти через падання попиту. Уже цієї суботи перериває сполучення також індонезійський перевізник Lion Air. Із Грузії теж не виконуватимуть перельотів до 29 березня. А от російські уральські авіалінії взагалі заявили, що через вірус скасовують до Європи рейси, якими часто користувались китайські туристи, зокрема в Париж і Рим. Навіть найсуворіші у своїх правилах авіакомпанії йдуть на поступки, щоб запобігти поширенню інфекції. Так, тайванська авіакомпанія дозволяє пасажирам приносити напої на борт, а перевізник Singapore Airlines навіть рекомендував екіпажу, який прямує до Китаю, користуватися масками. До речі, українська компанія МАУ виконає рейси 30 січня та 3 лютого з міста Сані для евакуації українських туристів. Нагадаємо, у зв'язку з поширенням коронавірусу, українське посольство в Китаї рекомендує співгромадянам, які перебувають у регіонах спалаху інфекцій, залишити країну. В Україні пік захворюваності на грип та ГРВІ. Цього року він припав на кінець січня, початок лютого. Про це повідомили на брифінгу у Мінохорони здоров'я. В усіх регіонах масово закривають школи. Найбільше навчальних закладів не працює на Рівненщині та Донеччині. У Маріуполі від завтра повністю припиняють заняття. Епідемічний поріг перевищено майже на 1,5%. За словами епідеміологів, це низький показник, тобто ситуація не є загрозою. За даними МОЗ, від початку підсезону зареєстровано 13 летальних випадків, перехворіло загалом 7% населення, а триватиме епідемія, за прогнозами, до кінця весни. Захворюваність досить типова для даної пори року. Відмічається ріст захворюваності серед дитячого населення, що пов'язано саме з тим, що в нас закінчилися новорічні різдвяні канікули, діти пішли в школу, організовані колективи, що сприяє передачі інфекції. В цілому по Україні в нас є частина регіонів, які знаходяться ще на передепідемічних рівнях. Є регіони, які знаходяться на низькому епідемічному рівні, та є три регіони, які знаходяться уже на середньому епідемічному рівні активності. Це є Тернопіль, Житомир та Хмельницька області. У Страсбурзі триває зимова сесія ПАРЄ. Серед іншого, депутати сьогодні розглядають оскарження повноважень російської делегації. Які настрої в асамблеї перед голосуванням? Про це у сюжеті. На розгляд оскарження повноважень російської делегації парія в понеділок виділила 48 годин. Термін спливає сьогодні. Доповідь на цю тему підготував політик із Нідерландів Тіні Кокс, відомий прихильник повернення російських представників у асамблею. Завдяки, зокрема, його зусиллям із росіян улітку зняли санкції, якими парія покарала за анексію Криму та бойові дії на Донбасі. На його думку, Москва демонструє прогрес у вирішенні ситуації. Росія сплатила внески, яких давно не сплачувала. А стосовно рівня відносин з Україною, ми бачимо значний поступ. Обмін заручниками, Сінцов, за приклад. Бачимо, що відновився нормандський формат, украй важливий для пошуку рішення ситуації довкола України та Росії. Над удосконаленням документа, зокрема, працювала і українська делегація. Для нас важливо, як я це казала, щоб питання анексії Криму і окупованого Донбасу було в правках і в резолюціях, і в усіх доповідях, які будуть фінальними. Критично важливі правки до документа вдалося відстояти. Более не менее доклад остался таким, как его предлагал господин Кокс. Полномочия будут подтверждены. То, что удалось, на чем удалось настоять, я считаю, что это важно. Это незаконная оккупация Крыма, такие фразы там будут звучать, и необходимость выполнения всех резолюций. Я такие поправки поддерживала. Голосуватимуть цю резолюцію депутати пізно ввечері. Утім, як наголошують в українській делегації, асамблея документ ухвалить. Росіяни повноправно працюватимуть у ПАРЄ. При цьому інструментів, які б змусили Москву виконувати вимоги щодо деокупації Криму чи припинення конфлікту на Донбасі, ця інституція не містить.
У неї інші завдання. Ми можемо способствувати таким діям, але, прежде всього, це площадка, яка має бути і може бути, і має бути використана для вирішення проблем гуманітарних. Во главі всього все одно стоїть чоловік, чоловіча життя, його права, його здоров'я, можливість доступу до навчання, к воде и еде. А мы знаем, что даже с водообеспечением на Востоке есть проблемы. Поэтому вот такие вопросы гуманитарного характера могут и должны решаться на площадках Ассамблеи Совета Европы. Із гуманітарних питань завтра асамблея говоритиме про міжнародні зобов'язання стосовно репатріації дітей з війни та зон бойових дій, а ще про проблему торгівлі людьми та кризу з мігрантами. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал Інтер. Сьогодні в Україні вшановують полеглих у бою під Крутами. 29 січня 2018 року, після запеклого протистояння з червоноармійцями, військо УНР організовано відступило до своїх ешелонів. 27 студентів і гімназистів, які перебували у резерві, потрапили у полон. І наступного дня після катувань їх розстріляли більшовики. Загалом під Крутами загибло близько сотні українців. Бій добровольців проти добре озброєної армії Муравйова затримав наступ червоноармійців на 4 дні. Так курсанти зупинили ворога на час, необхідний для укладення Брест-Литовського миру. Меморіальні заходи відбулися сьогодні біля пам'ятного хреста на Аскольдовій могилі у Києві. Полеглих героїв Крут ушанували хвилиною мовчання і військовим салютом. У церемонії взяв участь Володимир Зеленський. Президент також поклав квіти до могил учасників антитерористичної операції, які загинули на сході країни. Полеглих у кривавому бою під Крутами вшанували сьогодні і у Львові. Саме цього дня у нерівний бій вступили київські курсанти та козаки вільного козацтва із підрозділом Червоної російської гвардії. У центрі міста на площі Ринок представники громадської організації «Пам'ять» відновили тодішній побут українських вояків. Реконструктори в одностроях війська УНР, озброєні саме так, як хлопці у 18-му році, показали, як поводилися юнаки перед цим непростим боєм. Цього разу традиційного театрального відтворення самого бою, яке львів'яни проводили кілька років поспіль, не було через брак коштів, як пояснили реконструктори. Зараз ми показуємо побут, показуємо якби наше перебування і підготовку перед бойовими діями. Тобто вояки колись так само себе спокійно вели, бо всі вони вже мали на той час бойовий досвід, бо більшість з вояків Української Народної Республіки, вони пройшли Першу світову війну, і для них це було звично. Ушанували героїв Крут і в Харкові. Майже 3 тисячі учасників пройшли центральною вулицею міста зі смолоскипами. Свою акцію вони присвятили пам'яті про подвиг юнаків, які 102 роки тому не побоялися вступити у нерівний бій із цілою армією. Смолоскипний марш у Харкові проводять із 16-го року. Щороку в ньому бере участь дедалі більше молоді. І цього разу приєдналися також герої сьогодення, які воювали на сході країни. Наприкінці акції 50 ветеранів АТО і матері загиблих бійців отримали державні нагороди. Для всіх нас, для всіх українців, це величезний день, це день української звитяги, це день героїв Крут. Але історія, вона на то і історія, щоб чомусь вчити. Тому що це не тільки день героїв Крут, а і день помилок тодішньої української влади. Бо чому 300 юнаків, чому 300 студентів опинилися тоді на коліях під Крутами, захищаючи Київ? Де вся та величезна кількість засідателей Центральної Ради, де вся та величезна кількість українізованих частин, чому вона не захищала в цей день Київ? Зберегти 32 шпиталі для ветеранів вимагають депутати-опозиціонери. Наступного пленарного тижня вони вдаватимуться до невідкладних заходів, адже згідно із другою чергою медичної реформи ці установи переводять на часткове самозабезпечення. А це призведе до їх закриття, кажуть медики. Сьогодні депутати побували в одному із прифронтових закладів.
Це Святогірськ – одне із наймальовничіших міст Донецької області. Саме тут знаходиться унікальний для регіону шпиталь для ветеранів. Нещодавно відремонтовані корпуси, сучасне обладнання. Це ми бачимо позвоночник пояснично-крестовий. Це от у людей тут сколіоз, остеохондрози, тобто, одним словом, возрастні змінення. Це Дарсенваль. Назвали в честь французского ученого Дарсенваля. Улучшает мозговое кровообращение, обезболивает, незначительно снижает давление. Для пацієнтів тут все безкоштовно. Від ліків та процедур до проживання, транспорту та навіть харчування. На обід сьогодні у нас готується борщ, по дієті у нас готується суп вермішельовий, для діабетчика овочне рагу, по 15-й дієті у нас готується картофель тушений. Зараз тут 134 пацієнти. Це ветерани Другої світової та колишні вояки, прирівняні до них. Однак є і 25 військовослужбовців, які брали участь в операції об'єднаних сил. Сьогодні із польових шпиталів привезли ще групу поранених. Проте вже за декілька місяців робота шпиталю може опинитися під загрозою повної зупинки через другу чергу медичної реформи. Згідно до нової програми, відпадає необхідність утримання лабораторного відділення, відділення фізіотерапії, водолікувального корпусу, відпадає у нас робота масажистів, соляної кімнати. Це є прихованою ліквідацією скороченням штатів, це є прихованою ліквідацією системи госпіталів. Тобто медикам перестануть платити з бюджету за значну кількість операцій та маніпуляцій та переведуть лікування на комерційну основу. В таких умовах колектив звернувся по допомогу до депутатів. Часов'ярський госпіталь і Покровський госпіталь нам направляють лікування. Ми пішли далі, навіть ми попросили командування об'єднаних сил, заступника з виховної роботи, і от нас практично 3 місяці працювали їхні психологи від дівчинки. Ага. А ви зараз повністю на державному? Ми на державному бюджеті. Установу відвідала народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська. Врятувати шпиталь парламентарія просять ветерани. Не для себе, для діючих військовослужбовців. А ні. Так, ці реформатори забувають, що вони кладуть міну під собственних молодих граждан. От представте собі, молодий чоловік пішов служити в армію, він йде віддавати життя за нас і надіється на те, якщо його вб'ють, що його сім'ю ніхто не залишить обіду. А якщо ще його покалечать, якщо повезе і покалечать, то його підлечать. Нардеп пообіцяла допомогти зберегти шпиталь. Ми офіційно обратились уже к прем'єр-міністру, к міністру охорони здоров'я, к руководителю двух профільних парламентських комітетів, комітету охорони здоров'я і соціального комітету, і спеціальну комісію по ветеранам, щоб на наступній парламентській неділі пройшли екстрені засідання комісії комітетів, щоб чітко прийняли план дій і вивели 32 учреждення госпіталі для ветеранів із-під дії реформи Супрун. Крім того, сьогодні народні депутати взяли участь у зібранні ветеранських організацій Донеччини. Олена Логінова, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал Інтер. У Смілі на Черкащині до річниці визволення міста від нацистів відкрили пам'ятну дошку визвольнику Василеві Москальцю. Узимку 44-го року він керував підрозділом, який вибивав німців зі Сміли, а після закінчення Другої світової війни повернувся сюди. Але вже вчителювати. І згодом став директором дитячої бібліотеки. І навіть після виходу на пенсію Василь Іванович не полишав роботи з дітьми. Помер 17-го року, не доживши року до столітнього ювілею. Пам'ятну дошку фронтовікові міська ветеранська організація встановила на вході у дитячу бібліотеку саме в день визволення міста. В нього померла раніше, і в нього дітей в нього не було, він жив один. От, але завжди він завжди всіх з такою радістю приймав. Він завжди був такий задоволений, коли ми приходили. І діти йому організовували просто свято. Ну, я вважаю, що це і символічно, бо саме сьогодні день визволення Сміли від німецьких загарбників. Я вважаю, що скільки б років не прийшло, ця традиція
пам'ятати про тих людей. І не просто пам'ятати, не просто казати хороші, гарні слова, а робити маленькі кроки. Василь Івановича пам'ятна дошка буде на роки зберігати пам'ять про цю людину. Хтось був вквічнений в книжці, хтось в назві вулиці чи площі. Це і є така історична пам'ять про українських героїв, які наближали наш сьогоднішній день. Саме через небажання об'єднуватися із обласним центром люди на кілька годин перекрили дорогу регіонального значення. Жителі села Свидівок хочуть створити ОТГ із сусіднім Будищем, та область намагається їх об'єднати з Черкасами. Мовляв, сільська рада досі не подала документів на добровільне об'єднання, і тепер воно відбудеться відповідно до критеріїв, розроблених Мінрегіоном. У попередньому перспективному плані ОТГ, розробленому областю, Свидівок включено саме до Черкас. До кінця цього тижня документи на затвердження Черкаської ОДА має передати у Кабмін. Ми хочемо приєднатися до Будищ, щоб створити маленьку громаду, в яку війде 5 сіл. Там буде Будище, Єлизаветівка, Лозівок, Свідівок і Сокирно. Ми вважаємо, що для громади, для нас, для людей, простих жителів, так буде краще. Тому що ресурси залишаться в нас в селі, і кошти залишаться в нас в селі. Чи відбудеться угода століття? Білий дим опублікував напередодні американський план близькосхідного врегулювання, який в Вашингтоні розробляли майже 3 роки. Дональд Трамп презентував його особисто і запевняє, що ця ініціатива покладе край давній ворожнечі Ізраїлю і Палестини. Ось тільки чи спрацює цей план і що саме він передбачає? Дмитро Онопченко прочитав усі 180 сторінок документа. План Дональда Трампа – мир заради процвітання. І справді складається з більш ніж 180 сторінок. Ось він – цілий стус паперів. Тут 23 розділи, де докладно розписано, як у Вашингтоні бачать кордони, статус Єрусалиму, питання безпеки та економіки. Багато що з того, що тут передбачено, оприлюднено уперше, і у світових столицях зараз намагаються розібратися. Ну, а як це має працювати? Якщо подивитися на сам документ, то головне завдання – взаємне визнання і співіснування двох держав – Ізраїлю і Палестини. Умови теж перераховані. Визнання суверенітету Ізраїлю над єврейськими поселеннями на палестинській території, які існують на зараз, неподільний Єрусалим – у Вашингтоні пропонують зробити столицею Ізраїлю, а Східний Єрусалим – столицею Палестини. Угода століття також передбачає повну демілітаризацію сектора Газа. Хамас, Ісламський джихад та інші військові організації на цій території повинні бути роззброєні. І повну відмову Палестини від збройної боротьби. І все це в обмін на американські інвестиції. Як мінімум 50 мільярдів доларів. Презентацію свого плану Дональд Трамп організував в Білому домі в присутності ізраїльського прем'єра Нетаньяху. Довга промова в прямому ефірі, яку постійно переривали оплесками. І обіцянки, що після всіх неефективних спроб домовитися, саме угода століття дасть результат. У рамках цього плану Єрусалим залишиться неподільною і це важливо, неподільною столицею Ізраїлю. Я повинен багато зробити для палестинців. Можете мені не аплодувати, але це правда. Це було б нечесно. Я хочу, щоб угода була вигідною і для Палестини, і це буде так. Ізраїль цей план цілком влаштовує. Нетаньяху відразу ж назвав його реалістичним шляхом до миру і пообіцяв почати переговори з палестинцями. А ось їх самих, схоже, взагалі ніхто не питав. Звістку про оголошення угоди століття в Палестині зустріли масовими протестами. А керівник автономії Махмуд Аббас дав зрозуміти, він не погодиться ні на який інший варіант, крім як визнання Палестини в кордонах 76-го року. Якщо Єрусалим не буде частиною палестинської держави, ми що, приймемо це? І з цим неможливо погодитися. Ми від самого початку говорили «ні». Протести пройшли в Туреччині і в ряді інших арабських країн, зокрема в Ірані, і ті настрої будуть наростати. Американським дипломатам Держдеп заборонив відвідувати старе місто Єрусалиму, побоюючись масових акцій непокори і провокацій проти громадян США. Американська влада до такої реакції готова. Посол США в Ізраїлі Девід Фрідман сказав журналістам, у Вашингтоні взагалі не вважають важливим, яку відповідь в короткостроковій перспективі дадуть палестинці на цей запропонований їм план. А Майк Помпео, його заяву розповсюдила прес-служба Держдепартаменту, теж запевняє, палестинці в результаті угоди століття підтримують, але з часом.
Угоду століття відразу ж жорстко розкритикували в Конгресі. Мовляв, Палестині і Ізраїлю дають взаємовиключні обіцянки. Експерти також кажуть, сторони навряд чи вдасться посадити за стіл переговорів. А ось вирішити передвиборні завдання Трамп таким чином точно зможе. Вихідці з арабського світу і так проти нього, а згуртувати навколо себе американців, що підтримують произраїльську політику, президенту тепер точно вдасться. А значить, угода століття буде працювати як мінімум на його рейтинг. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Євросоюзі на мирний ізраїльсько-палестинський план від Дональда Трампа відреагували доволі стримано. У Старому світі наполягають, що мир необхідний, але тільки за умови згоди обох сторін. Докладніше розкаже Олена Абрамович. Євросоюзу потрібен час, аби вивчити документи і зрозуміти, що саме пропонується. Так відреагували на мирний план Дональда Трампа у Брюсселі. Коротку офіційну заяву з цього питання опублікував відповідальний за міжнародні відносини та безпеку Жозеп Борель. Наголосив, мир важливий і Євросоюз готовий допомогти. ЄС підтверджує готовність працювати над відновленням змістовних переговорів для вирішення всіх постійних питань статусу та досягнення справедливого і довготривалого миру. Закликаємо обидві сторони продемонструвати за допомогою політики та дій справжню прихильність дводержавному рішенню як єдиному реалістичному способу подолати конфлікт. Ще більше підтримки висловила Велика Британія. Прем'єр Борис Джонсон мав телефонну розмову з Дональдом Трампом після оприлюднення плану і назвав його хорошим рішенням для обох держав. Попри критику лейбористів, які запевняють, Трамп запропонував Ізраїлю список виконання давніх вимог, натомість палестинцям пообіцяв потенційну державу з суворими обмеженнями. Останній так званий мирний план президента Трампа на Близькому Сході геть не мирний. Він анексує територію Палестини, зафіксує незаконну ізраїльську колонізацію, перемістить палестинських жителів Ізраїлю та позбавить палестинських людей їхніх основних прав. Не буває ідеальних мирних планів, але в цьому і полягає перевага рішення для двох держав. Цей гарантуватиме, що Єрусалим залишиться столицею як ізраїльтян, так і палестинців. І я прошу вас, замість критикувати, зв'язатися з палестинською владою та закликати їх зайнятися цією ініціативою. Не відкидати американську пропозицію, а розпочати роботу над нею. Ізраїльтяни і палестинців закликають і в британському міністерстві закордонних справ. Відгукнулись і у французькому МЗС. Привітали зусилля Дональда Трампа та пообіцяли уважно проаналізувати документ. Франція переконана, що необхідне рішення двох держав відповідно до міжнародного права та міжнародно узгоджених параметрів для встановлення справедливого та стійкого миру на Близькому Сході. Франція продовжуватиме працювати у цьому напрямку разом зі Сполученими Штатами, європейськими партнерами та усіма, хто може зробити свій внесок у досягнення цієї мети. Із надією на довгоочікуваний мир опублікував вітання через соцмережі австрійський канцлер Себастьян Курц. Скептичніше відреагував міністр закордонних справ Німеччини, заявивши, що спрацює лише рішення прийнятне для обох народів. Тим часом країни Близького Сходу розділилися на кілька таборів. Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Катар привітали угоду і закликали сторони до співпраці. У той же час Іран, Туреччина категорично проти. Прохолодно відреагували Йордан і Єгипет, закликавши всіх спершу добре вивчити угоду. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У містечку Василівка на Запоріжжі двоє ентузіастів збирають для армійців автомобілі. І кілька з них вже передали на передову. На черзі нові види техніки. Над чим працюють зараз, бачив Сергій Бордюжа. Ну, вот так люди помогают. Кто даст сидушку, кто даст радіатор. Автомобілі для армії васильівські волонтери збирають від початку війни. Ось так по гвинтиках реставрують давно списану та іржаву техніку. Наразі черга ось цього ЛуАЗу. В течение двух лет я собирал запчасти по всей Украине. Процесс сборки сам, когда при наличии запчастей, идет быстро. Ну, коли цього нету, доки Олег відшукує запчастини, його 70-річний напарник за автослюсаря. Це я вже зробив, я вже знаю, що ракез не підведе людей. Я його називаю ракезом. Це такий ні гори, ні низу. Він буде лізти кругом. Ну, не підведе. За підмайстра Шипун Гоша. Лебідь, що мешкає в чоловіка, від нього ні на крок не відходить.
Он от меня никуда не отходит. Я вот сам ковыряю. Он придет, встанет и стоит. Вот где что мелко, он все у меня забирает. Да, это я тебя. Это я тебя. Якщо над ірокезом роботи ще на кілька місяців, то над цим бобіком майже завершені. Волонтери кажуть, машину обкатають і на фронт. Є нормальна машина з малим клієнтом, за ній пройде, то у вас, звісно, проїде, включає два моста, пониженою передачу. На черзі волонтерського капремонту ще дві машини, списані в районній лікарні карети швидкої допомоги. Вона відпрацювала вже не один мільйон, пройшла, мабуть. Ну, як ви самі бачите, в общем, технічне состояние печальне. Ну, я думаю, за счет наших волонтерів машина получить нову жизнь. За наявності запчастин волонтери планують поставити машини на колеса за півроку. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Запорізька область. Загострення відносин між Великою Британією та Сполученими Штатами. У Лондон терміново вилетів держсекретар США Майк Помпео. Усьому виною рішення британців допустити китайську компанію Huawei до розробки технології 5G у цій країні. Чому це так занепокоїло США, розповість Світлана Чернецька. Мобільний зв'язок п'ятого покоління створюють у Великій Британії. Обсяги роботи чималі. Потрібно побудувати нову телекомунікаційну інфраструктуру. І Лондон вирішив залучити до цього провідну китайську компанію Huawei, попри рекомендації та застереження Сполучених Штатів. Там наголошують, Huawei використовує доступ до комунікацій для шпіонажу та кібератак. Ми не можемо довіряти мережам, над якими працювали Huawei. А оскільки ми ділимося даними зі своїми партнерами, нам доведеться змінити поведінку. Ми не можемо надавати дані щодо безпеки чи розвідки компаніям, які ми не вважаємо надійними. Майк Помпео терміново прилетів до Лондона ще раз висловити своє занепокоєння. Втім, тут непохитні, мовляв, рішення ухвалене, тому не бачать причин його переглядати. Цілком необхідно, щоб люди в цій країні мали доступ до найкращих технологій, але водночас ми не робимо нічого, що могло б нашкодити нашим відносинам із США чи скомпрометувати нас у сфері національної безпеки. Лондон пояснює, Huawei допускають лише частково. Компанія не зможе працювати над ключовою структурою 5G, лише постачатиме антени та інші компоненти для периферії. А до військових об'єктів та атомних станцій Huawei навіть і не наближатиметься. Її вклад у побудову мережі не перевищує 35%. Наша служба телекомунікаційної розвідки мене запевнила, що побудова мережі 5G не має нічого спільного з тим, як ми ділимося секретними даними. Британські експерти з безпеки теж підтвердили, що в нас цілком відповідний контроль над компаніями з підвищеним ризиком для нацбезпеки. У самій Huawei теж вважають усі звинувачення необґрунтованими. Мовляв, за 30-річну історію компанії ніколи не мали інцидентів, пов'язаних із безпекою. Ми лише постачаємо обладнання і запевняємо, що в ньому немає жодних секретних технологій, так званих задніх дверей для використання даних зі злочинною метою. Утім, Вашингтон наполягає на своєму. У Сполучених Штатах Huawei внесли до чорного списку, і чимало політиків закликають до повної заборони цієї компанії. Тож мало ймовірно, що Вашингтон та Лондон дійдуть згоди в цьому питанні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу Інтер. До чого призвела негода у Чехії, який рекорд встановили індійські жінки та чим дивує містян угорський Бенксі? Про це та не тільки у нашому огляді. Нищівний буревій пронісся Чехією. Сильний вітер повалив десятки дерев і електроопор. Без світла залишилося щонайменше 15 тисяч домогосподарств. Пошкоджено машини та дахи будівель, заблоковані автошляхи. Негода розпочалася з блискавок. Метеорологи зауважують, таке явище незвичне для січня, але трапляється, коли перетинаються масивні холодні фронти. У Чилі через повені оголосили надзвичайний стан. Підтоплено 5 комун у регіоні Атакама на півночі країни. Одна людина загинула, ще кілька зникли безвісти. Дощі заливають цю частину країни від середини січня. І поки що синоптики не прогнозують істотного покращення погоди. А в Бразилії кількість жертв потопу зросла до 63. Свої домівки покинули близько 30 тисяч людей.
В Австралії поновилися лісові пожежі. У штаті Новий Південний Вельс вогонь охопив національний парк Намаджі. На відстані кількох кілометрів видно стовпи диму, що здіймаються над схилами. Вогнеборці гасять полум'я із землі та повітря. Масштабні пожежі не вщухають на континенті від вересня минулого року. Вогонь не стримали навіть кілька днів дощів із градом. Шанувальники швидкої їзди по снігу позмагалися у французьких Альпах. У заїздах других за престижністю перегонів країни взяли участь кількасот учасників на мотоциклах та автомобілях. Цього року організатори долучилися до екологічних трендів. Усі допущені до змагань машини – електричні. Спортсмени кажуть, за потужністю такі залізні коні не поступаються своїм бензиновим пращурам. Хіба що їм бракує гучного ревіння моторів, яке раніше супроводжувало такі заходи. Індійські танцівниці встановили новий рекорд Гіннеса. 2126 жінок у яскравому національному вбранні одночасно закружляли у традиційному танці з мечами. Цей ритуальний перформанс сягає корінням епохи моголів, коли жінки Раджпута вітали своїх чоловіків після того, як ті з перемогою повернулися з битви. Уся історія Нікарагуа на одній скелі. Дивовижні барельєфи ось уже 40 років викарбовує скульптор-самоук Альберто Гутьєрес. 78-річний дідусь вже давно живе відлюдником і щодня береться до своєї копіткої праці. Фігурки корінних мешканців Центральної Америки, національних героїв та тварин вибиває на брилах цвяхами та каменюкою замість молотка. Сподівається за своє життя встигнути зробити ще багато зображень. А у Будапешті автор кумедних бронзових фігурок розставляє їх по місту. Натхнений творчістю таємничого британського художника Бенксі, Міхал Колодко виробив власний стиль стріт-арту. І його крихітні скульптури тварин та мультяшних героїв уже знайшли своїх шанувальників. Зокрема, тренери організовують маршрут пробіжки для своїх підопічних так, щоб знайти якомога більше статуеток, котрі органічно вписалися у краєвиди угорської столиці. Британський плавець-екстремал пірнув у крижані води Антарктики, аби привернути увагу до глобального потепління. 50-річний Льюіс П'ю – колишній полярник, а нині посол ООН у справах океанів. Він проплив кілька кілометрів при температурі повітря мінус 15. Маршрут пролягав каналами, що утворилися внаслідок танення льодовиків. За витривалість і стійкість до холоду чоловіка назвали «полярним ведмедем». Це всі новини на сьогодні. Спокійного вам вечора. Побачимось.